Сьогодні я для вас розповім українську народну казочку «Співучий зайчик». Було це в лісочку, що неподалік від нас, де було багато зайчиків. І серед тих зайчиків був один такий зайчик, веселий. І одного разу, коли зібралися зайчики, він до всіх каже: «Я ось піду в лісочок і навчуся співати, як співають пташки». Та всі з нього посміялися: «Та якщо хочеш, то йди, а ми будемо між собою гратися». І ось одного ранку, ще тільки сонечко сходить, а в лісі вже пташки співають. І ось зайчик біжить, біжить, чує, на дереві зозуля кує. Підбіг він до того дерева, бачить зозулю. Та й каже: «Зозуля, а навчи мене кувати так, як ти куєш». Подумала зозуля та й каже: «А якщо я тебе навчу кукувати, то ти повинен стати зозулею і повинен з нами літати. Якщо хочеш, то залазь до мене на дерево, я тебе буду вчити кукувати». «Та ні, не хочу я літати», – каже зайчик. «Ну, тоді собі біжи далі». І зозуля махнула крилом та й полетіла собі. Біжить зайчик, біжить, а бачить, на дереві ворона сидить та й каркає. Підбігає зайчик до ворони та й каже: «Ворона, а навчи на мене каркати». «Та як я тебе навчу каркати, зайчику? Ти ж зайчик. Якщо хочеш каркати вчитися, залазь до мене на дерево». «Та ні, на дерево я не залізу», – каже зайчик. «Ну тоді я тебе і вчити не буду», – сказала ворона. Махнула крилом та й полетіла. Скаче зайчик, скаче, аж чує, дуже гарненько співає соловейко. Підбіг він під те дерево, заслухався. Ну, думає, ось тут мені треба вчитися співати. Та й кричить: «Соловейку, братику, навчи на мене співати». Подивився соловейко вниз, побачив зайчика. «Ну, зайчику, якщо хочеш соловейком бути, то залазь до мене». «А як я на дерево залізу? Я ж не вмію лазити по деревах». «Ну, тоді я тебе і вчити не буду», – сказав соловейко та й полетів собі далі. «Ну, думає зайчик, щось мене ніхто не хоче вчити співати». Але тут чує в лісі, хтось стукає: тук-тук-тук, тук-тук-тук. «Так це ж дятел», – сказав зайчик, та й побіжав на той звук до того дерева, на якому сидить дятел. Прибігає, побачив дятла, а дятел стукає, і луна йде по всьому лісі. Каже зайчик до дятла: «Дятле, а навчи мене співати так, як ти співаєш, тук-тук-тук». «Добре», каже дятел, «залазь до мене». «Ні, до тебе я не залізу, ти високо сидиш». «Тоді так стань коло дерева, як я». Став зайчик: «А тепер стукай головою об дерево». Зайчик: «Раз, два, три». Аж в голові закрутилося, аж в очах
потемніло, зірки засвітилися. Ну що, каже дятел, навчився? Та погана в тебе наука, каже зайче. Не буду я більше в тебе вчитися. Встав та й побіг до своїх зайчиків. Зустріли його зайчики та й питають. Ну що, навчився співати, як пташки співають? Та ніхто мене не хотів вчити. Напевно, я буду разом з вами гратися. Ось така казочка. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець.